Суд по справі Оксани Макар відбувся в Миколаєві. Скасували торги на ремонт Південно-Бузького мосту. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Олександр Гордієнко. Добрий вечір. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаївському центральному районному суді сьогодні розглядали справу Євгена Краснощока, засудженого на довічне ув'язнення за участь у зґвалтуванні та вбивстві Оксани Макар. Щодо перегляду вироку через нові обставини справи. На думку підсудного, під час слідства правоохоронці здійснювали в його бік психологічний та фізичний тиск. Засідання розпочалося об 11:50. Засуджений став вимагати, щоб йому надали безкоштовного адвоката. Колегія суддів у складі Володимира Алєйнікова, Світлани Скрипченко та Дмитра Тішка прийняла рішення задовольнити клопотання, після чого було оголошено про перерву у засіданні. Вчити директору регіонального центру основні безоплатної електронної правової допомоги в Миколаївській області призначити захисника адвоката для здійснення захисту засушеного Краснощока Євгена Олександровича під час розгляду його заяви про перегляд за нововиявленими обставинами. Копію ухвали негайно надіслати для виконання в регіональний центр основні безоплатної електронної правової допомоги в Миколаївській області. Ухвала оскарження не підлягає. Головуючий суддя – підпис, судді – підпис. Зрозуміло ухвала? Прокурор, зрозуміло ухвала? Так. Без залучення захисника оголошується перерва до 6 серпня до 15:30. Прокурор Андрій Іванов говорить, заяви підсудного безпідставні. Обставини, на які посилається Краснощок у своїй заяві, як на нововиявлені, такими не являються, оскільки вони були предметом розгляду судів трьох інстанцій. Першого центрального суду, апеляційного суду Миколаївської області та вищого спеціалізованого суду. За таких обставин вважаю, що скарга Краснощока задоволенню не підлягає. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, 10 березня 2012 року Євген Краснощок, Артем Погосян та Максим Присяжнюк зґвалтували 18-річну Оксану Макар, а потім підпалили її. Дівчина прийшла до тями та дала свідчення правоохоронцям. 55% її тіла було в опіках. Під час лікування у Донецькому опіковому центрі Оксані Макар ампутували руку. 29 березня через зупинку серця дівчина померла. 27 листопада 2012 року колегія суддів Центрального району Миколаєва визнала винними у зґвалтуванні та вбивстві Оксани Макар Євгена Краснощока, Артема Погосяна та Максима Присяжнюка. Артема Погосяна ув'язнили на 14 років, Максима Присяжнюка – на 15, Євгена Краснощока – довічно. На судове засідання у Миколаївський центральний районний суд Євгена Краснощока етапували з Чернігівської області. Департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради скасував торги на проєкт ремонту Південно-Бузького мосту. Про це повідомив директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв. Це сталося в зв'язку з тим, що ще на етапі того моменту, як ми об'явили тендерну процедуру, тендерна процедура була оскаржена декількома учасниками, у тому числі учасником нерезидентом до антимонопольного комітету. Антимонопольний комітет певний час розглядав ці скарги. Це все зайняло близько 2 тижнів. Після цього відхилив скарги цих скаржників. Але, на превеликий жаль, цей відрізок часу близько 14 днів призвів до того, що ті учасники, які позавантажували свої документи для участі по факту аукціону, втратили свої банківські гарантії. Час розгляду збільшився за рахунок розгляду антимонопольним комітетом скарг. При цьому час гарантії їх сплинув раніше, ніж був розглянутий аукціон. Сергій Коренєв каже, учасників було троє. Найменша цінова пропозиція склала 14 мільйонів 900 тисяч гривень. Говорить, протягом тижня, можливо, наступного торги відновлять. Нагадаємо, сьогодні 28 травня з 23:30 до 3:30 спеціалісти ЛУ «Автодоріг» проведуть розведення Південно-Бузького мосту для проведення ремонтних робіт конструктивних складових розвідної частини.
Питання організації харчування у навчальних закладах міста сьогодні на засідання виконкому не розглянули та не включили до порядку денного. Чому, розповів перший заступник міського голови Володимир Криленко. Питання контролю якості харчування, воно стоїть от з лютого місяця, коли виникла проблема з так званим маслом-маргарином. І було доручення управлінню освіти підготувати проєкт рішення виконкому, як правильно організувати і як алгоритм контролю в школах безпосередньо, в дитячих садочках. Це рішення було виконано, і ми його надіслали всім членам виконкому. Члени виконкому зауважень не надали. Водночас в минулу п'ятницю була робоча група по перевірці якості харчування, і члени робочої групи сказали свої зауваження і попросили тиждень на додаткове опрацювання. Ну, ми тут пішли на зустріч членам робочої групи і тиждень надали їм для опрацювання. Тому це технічно, побачимо, які будуть в них пропозиції. Позиції. Ще раз їх опрацюємо і винесемо наступний виконком. Нагадаємо, в п'ятницю 24 травня під час засідання комісії з питань житлово-комунального господарства перший заступник міського голови Володимир Криленко анонсував розгляд питання про організацію контролю за харчуванням у навчальних закладах. Це мало відбутись під час найближчого засідання виконкому, тобто сьогодні. З порядку денного питання викреслили. Члени виконкому Миколаївської міської ради сьогодні не підтримали питання часткового демонтажу пам'ятного знаку Ленінського комсомолу, що розташований на проспекті Богоявленському поблизу парку «Юність». Перед голосуванням членів виконкому щодо часткового демонтажу пам'ятника доповідала директорка юридичного департаменту Миколаївської міськради Інна Бочарова. Говорить про частковий демонтаж конструкції. Лише елементи, які містять зображення Леніна, дошку з написом «Сторожинувчий 60-річчя Октябрянського» і дошки зі словами поета Маяковського. Інна Бочарова каже, згідно з 298-м наказом Міністерства культури України, вищезгаданий пам'ятник не підлягає внесенню в Державний реєстр нерухомих пам'яток України. Телефоном підтвердила Ірина Бондаренко, начальниця управління з питань культури та охорони культурної спадщини. Сьогодні цей пам'ятник носить назву «Юність», але він не є об'єктом культурної спадщини. Тому, наскільки мені зрозуміло, і винесли проєкт рішення про демонтаж деяких його елементів, які підлягають декомунізації. Тому ми пропонуємо все ж таки виконати вимоги закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Також виконати рішення суду про зобов'язання виконавчого комітету вжити заходів щодо демонтажу даного пам'ятного знаку і все ж таки прийняти дане рішення. Член виконкому Олександр Трифонов запропонував реставрувати пам'ятник. Давайте подивимось на цей пам'ятник, якщо зносити тільки верх. Не треба бути архітектором чи професіоналом. Якщо зноситься верх, то що це буде? Це буде просто якийсь стовп негарний. Якщо вже і приймати подібні рішення, то давайте думати, як це зробити. Може реставрувати, але не просто прибрати. Давайте не будемо ламати і зносити. Давайте щось і створювати в цьому місті. Суд розглядає конституційність закону про декомунізацію так званих. Зазначене питання зняти з розгляду, почекаємо конституційне рішення Конституційного суду, а вдруг він визнає його закон неконституційним. Обратному вже це не причепимо. Телефоном юрист Юрій Барк говорить, демонтаж на законних підставах. Сам закон забороняє символіку комуністичного тоталітарного режиму. І, як вказано в статті 1 цього закону, забороняється зображення, пам'ятні знаки, пам'ятники, надписи, присвячені цим людям, які займали в той час керівні посади в Компартії, були керівниками. Тому так, барельєф, зображення Леніна вгорі пам'ятника, воно і є тим, про що говориться в законі. Тому я вважаю, що він має бути демонтованим. Перший заступник міського голови Володимир Криленко поставив проєкт рішення на голосування, але потрібної кількості голосів забракло. Хто проти? 6. 7. 7 членів виконкому проголосували проти даного рішення, утрималось 3, за проголосували 4, рішення не прийняли. В цей час думки миколаївців з цього приводу різняться. Я вважаю, що зносити пам'ятники – це взагалі це якесь кощунство. Тому що це наша історія. Ми на ній росли, наше покоління – я проти. Мені здається, що у влади є важливіші питання, які потребують вирішення. Я вважаю, що не потрібно жити минулим, потрібно жити майбутнім.
Я думаю, що варто його прибрати. Ми на це вже надивились. Але нашим дітям цього не зрозуміти. На цьому місці краще встановити щось інше, щось сучасне, цікаве. А про комсомол, гадаю, ми зможемо і так розповісти нашим дітям. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, Сергій Куропятник. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському яхт-клубі розпочались юнацькі обласні змагання з вітрильного спорту, присвячені Дню захисту дітей. Сьогодні перший день змагань. Заплановано 3 запливи. Попередньо на змагання зареєструвалось близько 80 учасників. Вони традиційні. Окрім того, можна сказати, початок сезону. Зараз дуже щільний графік. Зараз відбудуться ці змагання, закінчаться 31-го. 2 червня стартують в Очакові всеукраїнські змагання з одного класу яхт «Оптиміст». Великі змагання ми там також будемо. Потім 8-го числа в Миколаєві також стартують всеукраїнські змагання. Тобто діти зараз приєднуються в досить щільний графік перегонів. І це були всі новини. Наступний випуск дивіться о 19-й. На все добре.